Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Розпочинаємо новий тиждень разом. Наша команда готова розказати про головні події на цю годину. Пошкоджені приватні будинки, аграрна техніка, сонячна електростанція. Ворог продовжує гатити по Криворізькому району Дніпропетровщини. Зранку російські окупанти кілька разів вдарили з ураганів касетними снарядами по двох громадах. У Зеленодольській рашисти обстріляли село Мар'їнське. Пошкоджені 4 будинки. Посічені осколками дахи, вікна, сільгоспбудівлі. Загинули також свійські тварини. В Апостолівській громаді війська агресора поцілили по селах Новосеменівка та 1 травня. Внаслідок обстрілу є понівечені будинки та пошкоджена лінія електропередач. На вулицях багато вирв від ворожих снарядів. Люди не постраждали. Рятувальники завершили обстеження Апостолівської громади. Обійшли два села – Новосеменівку та 1 травня. У Новосеменівці пошкоджено 3 будинки, там вибиті вікна. Є руйнування двох господарчих споруд і побило снарядами трактор. На одному з подвір'їв залишилась воронка. Її діаметр 3 метри і глибина 1,5 метри. По вулицям залишилось також багато воронок від ураганів. У селі 1 травня пошкоджено комбайн, а також там розбито 75 панелей сонячної електроенергії. Попередити та підготувати. В одному із торговельних центрів Дніпра рятувальники провели навчальну евакуацію. Вімкнули сирену та запросили людей до укриттів. Так нагадали, як поводити себе, коли лунають сирени. ДСНСники наголошують, відповідальність за безпеку відвідувачів та працівників на адміністрації ТРЦ. Насамперед, треба оперативно сповістити про повітряну тривогу та забезпечити укриття. Аби люди знали, куди прямувати, у коридорах мають бути інформаційні таблички із вказівками, де саме знаходяться бомбосховища та як до них дістатися. Також виганяти людей із приміщення не мають права. Тож рішення залишатися в ТРЦ чи пройти в укриття кожна людина приймає самостійно, додають ДСНСники. Персонал та керівництво торгівельного центру мають право лише сповістити громадян, як прослідувати до укриття і прослідити, що вони це роблять. Якщо ж не всі громадяни покинули торгівельний центр під час тривоги, то я можу рекомендувати, щоб керівництво торгівельного центру виділило спеціальних людей, які будуть слідкувати за людьми, які знаходяться у торгівельному центрі, та за їх поведінкою. На сьогоднішній день у нас йде в країні війна. Можливість і небезпека ракетних обстрілів щоденно зростає, тому намагаємось як найпростіше людям пояснити, що дані заходи проводяться з тою ціллю, щоб забезпечити їхнє життя та здоров'я. 94 поранені дитини з зони бойових дій прийняли медзаклади Дніпропетровщини з початку війни. Дітей доправляють з гарячих точок Донецької та Луганської областей – Лисичанська, Бахмута, Краматорська. Найчастіше, кажуть медики, діти потрапляють до них у важкому стані. Мають мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Тож їх лікують хірурги, травматологи, нейрохірурги, анестезіологи. Більшість дітей вже виписали з медзакладів. Хлопчиків та дівчаток, які потребували подальшого лікування та тривалої реабілітації, відправили до медзакладів на заході країни. Готується до виписки і 11-річний Артем з Бахмута. Лікарі кажуть, хлопець народився в сорочці. Ворожий снаряд прилетів за кілька метрів від його будинку. Це був ранок, на пів п'ятої ранка. Ми з сім'єю спали, ніч була. Ось, і якся одна страшна мить. Раз і все, якийсь великий гул і дуже великий взрив. І хата посипалась, на нього вікно упало, і вилетіло під та ж хвиля ударна. Насправді дитині пощастило, вона була доставлена до нашого закладу, нейрохірургом оглянута, виставлений діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана носа. Забійну рану носа зашито косметичним швом. Ми зробили все, щоб не лишилося жодного рубця після оперативного втручання. Пес-патрон не лише вправний сапер, він ще й стілювати вміє. Днями зірка соцмереж песик-розміновувач відвідав малечу, яка лікується в Охмадиті. Собака разом з колегами-рятувальниками влаштував для маленьких пацієнтів і персоналу лікарні навчально-творчу зустріч. ДСНСники нагадали дітям правила пожежної безпеки та розповіли, як уберегтися від вибухів. А патрончик, у свою чергу, розважав малечу, позував для фото та отримував від симпатиків подарунки. Дівчатка та хлопчики малювали патрона, а той давав себе почухати за вушком та потримати за лапу.
Підтримують через океан. Медики обласного центру екстреної меддопомоги отримали сучасну швидку з Америки. В авто – спецобладнання для порятунку поранених і постраждалих з ускладненнями. На озброєнні медиків – кардіомонітор з дефібрилятором, матеріали для відновлення прохідності дихальних шляхів, пневматичний матрас з електронасосом, а також спинальні щити для дітей та дорослих, кисневі балони. Такий транспорт використовують американські парамедики. Нову карету швидкої із США лікарі Дніпропетровської та Харківської областей отримали завдяки благодійникам. Лікарі, які продовжують працювати на окупованих територіях, не колаборанти. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Надання медичної допомоги і насамперед українцям неможливо розцінювати як співпрацю з ворогом. Зараз на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, знаходяться 235 медичних закладів. Міністр наголосив, держава продовжує виплачувати зарплатню медикам, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. Правда, не завжди вдається вчасно перераховувати гроші, бо рашисти блокують роботу банків. Надання медичної допомоги і вся робота для забезпечення життєдіяльності лікарні або центру первинної медико-санітарної допомоги не розцінюється як співпраця з окупаційним режимом. І жодних кримінальних проваджень з цього випадку не буде. Це позиція держави, це позиція Кабінету міністрів України і моя, як міністра охорони здоров'я, це відповідає діючому законодавству. Тому люди, які працюють в лікарнях, спокійно надають медичну допомогу, не переживаючи. Вони рятують життя. Да, вони рятують життя і надають медичну допомогу всім, хто звернувся в заклад охорони здоров'я. Це передбачено Женевською конвенцією 49-го року. Світ продовжує підтримувати Україну. Музиканти, актори, спортсмени, політики та пересічні громадяни в різних куточках планети вболівають за нашу країну та мужніх людей, які борються за свою свободу. Наприклад, британська група Coldplay на концерті у Варшаві виконала пісню «Океана Ельзи» «Обійми мене» разом з вуличним музикантом, який виступав на набережній Вісли. Слово на підтримку України сказали в Тель-Авіві легендарні Scorpions. Сценічні ефекти скорпів були у синьо-жовтих кольорах, а фронтмен гурту Клаус Майне взяв у фаната український прапор та пройшов з ним сценою. Він зробив це під час виконання переписаного для України хіта «Winds of Change». Зазначимо, скорпи стали на бік України з перших днів російського вторгнення. І вже в березні на концерті в Лас-Вегасі вокаліст гурту замість першого рядка пісні «Я йду берегом Москви, ріки, до парку Горького» заспівав «Послухай моє серце, воно говорить Україна». When the children of tomorrow dream the wind, in the wind of change. Водночас переможці Євробачення 2021 італійська група Måneskin просто зі сцени послали Путіна у напрямку російського корабля. Сталося це на концерті в Римі. Ми живемо у дивовижний час і дякуємо кожному за підтримку України. Разом ми сила. Неземна краса в об'єктиві. Грінвіцька королівська обсерваторія оприлюднила короткий список найкращих фотознімків космоса. Так хотіли нагадати людству про дива, які нас оточують. Автори світлин змагатимуться за звання найкращого астрофотографа 2022 року. Переможці в 9 категоріях оголосять 15 вересня. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, що життя триває. Насолоджуйтесь кожною миттю. Все буде Україна!